Зустрічі з фінансистами передувала низка семінарів із сільгоспвиробниками, де селяни виявили активне бажання скористатися агророзписками, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов. У сучасних же умовах економічної нестабільності, дорожнечі основних матеріалів на посівну, новий фінансовий інструмент може стати джерелом кредитування для дрібних фермерів, яким банки відмовляють у грошах. Майже 2000 фермерів у нас. Кількість фермерів, які мають до 100 гектар землі, 1600 фермерських господарств. Тобто це досить багато. І якраз у них є проблема із отриманням матеріально-технічних ресурсів, отримання кредитів. Тим часом запрошені на нараду розділилися у думках з приводу раціональності впровадження нових фінансових інструментів. У неформальній бесіді представники банківських установ зазначили, у них і без того достатньо пропозицій у кредитуванні. А от продавці техніки та агрохімії співпраці з агророзписками не виключають. Цікаво, аби виробники виявили свою зацікавленість. Що мається на увазі, аби виробники виявили свою зацікавленість? Ну, щоб вони готові були роботи з цим інструментом. Ну, для нашої організації я не скажу, що це на самом деле на сьогодні цікаво. Чому? Тому що ми працюємо по 100% передплаті. Ну, в майбутньому треба, як кажуть, прогинатися. Довіра – це само собою. Ну, якось, ну, знаєте, як треба почати. Як почати, далі, як воно піде далі, то далі воно все буде добре. Ну, для початку всі бояться. Боятись немає чого, заспокоюють кредиторів у міжнародній фінансовій корпорації, фахівці якої опікуються впровадженням агророзписок в Україні. Новий інструмент максимально прозорий і простий для використання. Якщо боржник за аграрною розпискою не виконує своє зобов'язання, яке передбачено нею, то кредитор має право, звернувшись до нотаріуса і отримавши виконавчий надпис, протягом короткого часу отримати відшкодування за наданим кредитом. Як часто буває, навколо агророзписок вже почали розповзатись чутки. Так багато агровиробників переконані, що у такий спосіб фінустанови хочуть забрати у них землю. Вона, по-перше, дає гарантії поставщику, постачальнику матеріальних ресурсів, про те, що якщо аграрій не розчитається в цьому році, то урожай, який наступає, наприклад, в наступному році з цієї земельної ділянки, можна говорити, що він в першу чергу повинен йти на погашення заборгованості. Тобто землю ніхто абсолютно забрати не буде. І це невірне тлумачення. Підсумки наради обговорять вже наступного тижня на спеціальній селекторній нараді з агровиробниками області, яку ініціюють у профільному департаменті. До того часу у відомстві складуть приблизний список торговельників, які згодні надавати фінансові та товарні послуги за агророзписками.